Усім привіт! Це ваш найулюбленіший спортивний випуск олімпійського батлу, де ви поліваєте за улюблених атлетів та зірок шоу-бізнесу. І хто наші сьогоднішні герої, дивіться далі у програмі. Всім привіт! Я Яна Качур. Я чемпіонка України з бігу на 200 метрів. Сьогодні я прийму участь в Olympic Battle і розкажу вам, що таке легка атлетика та спринт. Привіт усім, я Савчук Олег, лідер гурту Sky, і сьогодні я викладусь наповну в цьому олімпійському батлі. Привіт. Вітаю тебе в легкоатлетичному манежу на нашій спортивній арені. Почнемо, напевно, з розминки. Лодки. Це стартовий блок. Так. Це життя мріяло. Я таку штуку не хочу. Мрії збуваються. Напевно, знаєш, як от говорять, я таке бачила тільки по телевізору. Пробуємо зробити з тобою такі певні бігові спеціальні вправи. Супер. Зробимо захльост. Стартові колодки, якщо ти біжиш. Ми зараз це все виправимо. Якщо ти біжиш по прямій 100 та 60 метрів, вони обов'язково повинні стояти в тебе дуже рівно. Ми навіть робимо ось так, і обов'язково ти повинен ні право, ні вліво, тому що від цього залежить, яку ти сторону побіжиш. Тобто вони повинні тебе чітко стояти рівно. Угу. Я тобі допоможу. Ага. І ось давай оці шипи ми попробуємо. Туди в дорожечку. А, фіксуємо. Так, да, фіксуємо. Ось. Отак, добренько. Угу. Стандартна розстановка, тобто це до першої ножки дві стопи від стартової лінії. І ось тут з тебе повинна починатися перша нога. Отут. Дивись, вони ще робимо отак. Бач? Ага. Фіксується. Да. Тобто я думаю, це дуже низько, це дуже високо. Думаю, десь друга, третя буде стандартно. Отак. Це буде суперово. І між оцею стопа. О, супер. Вона ідеальна. О, тепер ідеально, так. Без моєї допомоги спробуй стати в стартове положення. Дивись, ручки обов'язково повинні бути. Мені завжди подобається цей жест. Цей раз. Особливо ручки, жіночих. Ручки. Багато. Ручки. І коли ти дивишся ззаді, так? Ти можеш або отак, або отак. Або отак. Як тобі зручніше. Отак, але це все повинно бути до лінії. То який би там не був спринт, ми всі опускаємо голову. Ні, то голову. І дивимося на п'яточку правої ноги свою. Ти її бачиш? Угу, да. Потім команда «Увага!» Ти підіймаєшся, чуєш опору лівої ноги, руш і встановиш. Я тобі зроблю команду на старт, увага, і по хлопочку ти побіжиш, добре? Увага! Оп! Ух ти! Це то, про що я тобі тільки що говорила. Я чуть не впав. Так рванув. Так старався, так старався, так? Давай, напевно, спробуємо ще разочок. Увага! Оп! Увага, руш. Це тобі треба співати. Ну як, фінальний забіг нашої зустрічі? Так, мене це може вбити. Це мені треба співати, коли на Олімпійських іграх. У тобі то багато сторін. Мене це може вбити. Чисто маленьке сольфеджо. Готова? Готова. Ну, якщо я навіть скажу, що я не готова. Тут природній ревер, природнє ехо. Можна такого. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Не притворяйся, я не так сказав. Ти все чув. Ось, ще раз. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Може, разом спробуємо? На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на.
тобі так багато сторін. Я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Цей спринт мене може вбити. І мене цей спів. Дякую тобі. І дякую тобі, дякую, дякую. Було приємно. Пока. Ось такі в нас були сьогодні олімпійські батли. На цьому все. Побачимося у наступних випусках.